Тільки що тобі на воду. Чому так боляче, хоча за моїм плечем? Найкращі люди, треба триматися, та куля у груді пече. Ось що тепер буде? Ми переможемо, дай миру Божина, бо ми стоїмо за наш дім. Нехай у серці мені дуже болить війна, та я залишуся з ним. Very good, very good. Так не можу бути, як не